Розпочнемо після матчу прес-конференції команди поліції охорони зону «Динамо». І перед мікрофоном головний тренер команди Юрій Кравцов та нападник команди Артур Ганзій. Артуре, скажіть, чому сьогодні така гра, чому не вдалося чинити опір? Мабуть, насамперед, це те, що пів команди, можливо, навіть більше, ніж пів команди, перехворіло. І тренувальний процес почався буквально вчора, так сказати. І те не вся команда зібралась. І можна віддати належне команді «Прометей», в якої два рівноцінні склади, яка тренується в цьому залі, так скажемо, це рідні стіни їхні. Так, дякую. Дякую вам. Юрій Анатолійович, що ви можете сказати про сьогоднішній грі? Ну, по-перше, для нашої команди це остання гра календарного року. Вдало, не вдало ми її закінчили, певно, що не вдало. Але бажаю в першу чергу вболівальникам, керівництву і нашій команді і здоров'я, і сил, і майбутніх успіхів. Я думаю, що третій круг чемпіонату і плей-офи ми будемо більш гідно виглядати. В першу чергу по здоров'ю, вже ми перехворіли, вже маємо імунітет, вже знаємо, як боротися з хворобою. Вже знаємо, як боротися з противником, навіть в такому складі. Як Артур каже, ми чинили опір, але трошки не дочинили. По-друге, не можу сказати поздоровляємо, вітаємо, певно, всіх вболівальників волейболу, всі команди з наступаючим Новим роком. Чи то буде свято, чи дійсно просто Новий рік. Ну, ми бажаємо успіху командам, бажаємо людям в Україні здоров'я, перемоги. Ще хочу побажати не тільки своїм гравцям чи гравцям своєї команди, а всім своїм вихованцям, які зараз мають можливість представити і команду Вінниці, і команду Юракадемії, і команду Прометея. В першу чергу це свого часу любимі діти. Так що я їм в першу чергу бажаю успіху в даному змаганні Кубку України. А як вже будемо битися з ними на чемпіонаті, то вже буде видно. Так що всім з Новим роком, всім бажаємо успіху, здоров'я, щастя. І все, щоб було добре. А ігри переносимо на майбутнє. Не будемо ми давати оцінку нинішній грі, вже нам не до того. Будемо вивчати помилки і робити поправки. Дякую вам за коментар. Побачимось у наступному році. Правильно. 20.